Весь світ – театр, а люди в ньому – актори. 55 років на сцені. Зупинити пандемію – вакцинація у краї триває. Реконструкція скверу, фінансування робіт. Про туризм у рамках проєкту «Пізнаю Жанську долину». Ідеологію бодіпозитиву та зміни цього поняття з роками. Обшуки в Мукачівській міській раді. Про солодкий закарпатський екологічний продукт. Про легендарну закарпатську акторку та її 55 років на сцені театру. Про шахрайство через соціальні мережі та інші події, про які говорили закарпатці на тижні, що минає. Дивіться у підсумковій програмі «7 днів» у суботу о 19:00 та в неділю о 20:20.